«Мозговой штурм», это «Фабрика идей». Здесь участвуют все, кто захотел, пожелал участвовать в этом мировом кафе. У нас есть 6 тем. Эти 6 тем предложены и отобраны именно харьковскими организаторами. Ну, что болит обычно у людей, самые живые? Это коррупция в образовании, в медицине, бизнес и власть, правоохранительные органы, жилищно-коммунальное хозяйство, земля. У каждой темы есть свой координатор. И у каждого стола, у каждого координатора есть команда из так называемых хранителей столов, которые ведут работу и дискуссию прямо за столом. Есть 4 секции по 8 минут мозгового штурма. Люди набрасывают какие-то идеи, отвечают, все отвечают на один простой вопрос. Что мы, простые граждане, можем сделать для того, чтобы победить коррупцию? Потом все эти идеи мы соберем, обработаем и презентуем здесь первый вывод. И еще неделю поработаем вместе со всеми хранителями для того, чтобы написать резолюцию или рекомендацию для организаторов форума. Мы со своими коллегами были на подобных мероприятиях в Киеве и в Одессе, участвовали в мировом кафе в Киеве. Я для себя хотел сравнить уровень дискуссии, которая была в столице и здесь, в Харькове. Много идей, которые были озвучены здесь, ну, повторялись с теми, что были озвучены и в Киеве, но харьковская специфика накладывает свой отпечаток. Ну, например, в панели, которая касалась бизнеса и власти, все идеи направлены были на то, что, ну, за моим столом, которые касались вот уменьшения роли государства в регулировании всех бизнес-процессов, дерегуляции, отмены там разных там нормативных актов, которые, скажем так, мешают бизнесу развиваться. Итак, последний этап. Подумайте, пожалуйста, где вы будете сейчас работать. Пожалуйста, кроме хранителей, все встали и перешли на новое место. Последний этап. Ну, по-перше, виявилося, що ми не всі розуміємо взагалі, що ми саме можемо робити. Дуже багато очікувань, що повинна зробити влада, чи хто якийсь прокурор, чи хтось інший. А насправді треба думати над тим, що кожен громадянин може, як він може долучитися до того, щоб змінити цю ситуацію. Я на цьому заході вже втретє, тобто вперше на форум, який відбувся в Одесі, потім в Києві, і от сьогодні третє вже в Харкові. Ми дали свої ідеї, яким чином може громада впливати на процеси антикорупційні, які ми можемо запровадити безпосередньо у кожній галузі, яких було 6 чи 7. В принципі, робота правильна, тому що враховуючи те, що сьогодні тут є декілька тисяч людей, і не використати потенціал цих декількох тисяч людей, ну це як мінімум нерозумно. Пропонували запровадити використання поліграфу, тобто детектора брехні під час прийняття на роботу саме правоохоронні органи та суди. Ми пропонували введення представників громадськості до складу постійних кадрових комісій, які зараз при МВСах обласних, вірніше, при управлінні нацполіціях обласних створюються. Також ми пропонували запровадити електронне урядування у масштабах всієї країни. Елементи його вже десь трошки є в пілотних проєктах по областях, але потрібно це робити взагалі в широкому форматі, тобто, щоб людина не тільки могла отримати будь-яку довідку, чи підприємець міг отримати дозвіл, не виходячи з дому, але що я, як громадянин, міг проголосувати за президента чи за свого мера, теж не виходячи в себе з дому, користуючись мережею інтернету. Перша ідея – створювати сайти, які висвітлюють роботу врачів, як кейси позитивні та негативні, для того, щоб люди знали, які врачі вдаються до поганих практик лікування. Використання медицинського страхування. Якщо брати медичну галузь, тобто лікарню, там зараз вводять карантини. І ці карантини засновані на радянських інструкціях, які порушують права людини. Тобто представник не може попасти через карантин до пацієнта. І ці інструкції, я піднімав цю тему, треба скасовувати, щоб вони відповідали правам людини.